питання, у якому законі нашої держави записано, що державною мовою є українська мова? Прошу. Конституція України, всі згодні? Всі. Дуже добре, Алінка отримує перший смайлик. Далі увага, в якій саме статті Конституції записано? Двадцята. Яка? Двадцята. Катя? Теж двадцята? Може перша. Діточки, пригадайте 1 вересня, 10-й В-клас, 9-й А-клас, ми записували цю статтю. У якій статті Конституції записано, що державною мовою є українська мова? Тоді, Алла Миколаївна, ви отримуєте смайлик. Ви отримуєте це, діточки, стаття 10-та. 10-та нашої Конституції. Звичайно, невеличка помилка. Прошу. Дуже уважно, ви це теж знаєте. Хто з українських письменників першим написав твір українською, живою, народною мовою? Прошу. Прошу. Умніця, смайлик, умніця, молодець, молодець. Звичайно, Іван Котляревський. А тепер, діточки, назвіть основоположника літературної української мови. Прошу. Умніця, Алла, умніця. Так, Шевченко, звичайно, молодці. Назвіть справжнє прізвище Лесі Українки. Прошу. Чим? Прошу. Чим? Ні. Умніця, умніця, дякую. Це, звичайно, Лариса Косач. Лариса. Яким ще словом називають усну народну творчість? Прошу. Чудово, Валера, умниця, молодець, фольклор. Дай, будь ласка, діточки, дуже уважно, що вивчає орфографія? Прошу. Правопис, умниця, правильне написання слів, умниця. Ого, понабиралась. А чому в команду не пішла грати? Соромишся? Прошу. Що вивчає пунктуація? Прошу. Ай, Валія, де українська мова? Прошу. Чудово, прошу. Розділові знаки, правила вживання розділових знаків, звичайно. Скажіть, будь ласка, діточки, словосполучення може складатися з одного слова? Ні. Алінка, умніця, звичайно, навіть у назві словосполучення. Далі, будь ласка, а речення може складатися з одного слова? Маша, умніця, молодець. Може? Скажіть, будь ласка, де знаходиться музей Писанка? Писанка, там у вигляді величезної писанки. Як? Прошу? Коломия. Коломия, звичайно. Я дивлюся, чому вона така здивована. Коломия, не Яремче, діточки, ні. Будь ласка, назвіть синоніми до слова алфавіт. Прошу. Абетка. Прошу. Ось перша дівчина. Дякую. Тепер увага. А вони не піднімають руки, я ж на них постійно дивлюся. Скажіть, будь ласка, це мені, мабуть, хлопці дадуть відповідь, тому що вони пишуть дівчатам вірші. Як називається? Віршований хвалебний вірш.